Слава Україні! Доповідаю суспільству щодо процесу евакуації цивільних та поранених військовослужбовців з території заводу «Азовсталь». Цілу ніч по території заводу працювала ствольна ворожа артилерія, яка спричинила нові завали, нові руйнування. Режим тишини, який повинен був розпочатися в 6.00, розпочався лише в 11 годині. І так, це правда, станом на зараз обидві сторони дотримуються режиму тишини. З 6 ранку ми чекали на приїзд евакуаційної колони, яка приїхала лише 18.25. Станом на 19.40 ми передали в домовлене місце 20 цивільних, яких вдалося визволити з-під завалів. Це жінки та діти. І ми надіємося, що ті люди поїдуть в напрямку домовленому, а саме Запоріжжя, на підконтрольну Україні території. Станом на зараз проводиться далі спеціальна рятувальна операція силами військовослужбовців полку «Азов», де ми з-під завалів тросами дістаємо цивільних людей. Це жінки, літні люди, це жінки та діти. І ми надіємося, що цей процес буде далі продовжено та нам вдасться евакуювати всіх цивільних. Щодо поранених, це люди, які потребують необхідної медичної допомоги, але нам невідомо, чому саме їх не забирають, та про них зовсім не йде мова щодо їхньої евакуації на підконтрольну Україні територію. Наголошую, що ми просимо прогарантувати виїзд не тільки цивільних, а також поранених наших військовослужбовцям, яким необхідна медична допомога.